Привіт, мене звати Олексій, і сьогодні поговоримо з вами про педаль ефектів Source Audio SA-123 Soundblox Tri-Mode Flanger. Педаль ефектів обладнана 56-бітним DSP-процесором, 24-бітним конвертером, а також аналоговим активним байпасом, що спрямовує сигнал в обхід процесора. Педаль ефектів має такі роз'єми. Сенсор IN для підключення сенсора руху Hot Hand, два чвертьдюймових роз'єми Guitar In та Guitar Out, а також роз'єм для блоку живлення 9 В. Пристрій може працювати від 4 батареїв типу АА. Головною особливістю даної моделі є можливість підключення бездротового сенсору руху Hot Hand. Thank you.